камеру на мене набрав. Дорогі співвітчизники. Можна його пну, а? Вітаю вас з Новим роком. Це довго буде, повірте. Новий рок для нас став дуже тяжким, але ми справимося. Сьогодні партія регіонів вітає знаменитіший. Пробачте мене за мою українську язик. Знаменитіший фотоклуб цієї країни. Моєї країни. Країни партії регіонів. Фотоклуб «Об'єктив». Неважно, немає значення, який у вас об'єктив. 24-70. Чи по 70-24. Цього року бажаю вам знайти себе, знайти кожного у собі і провести цей новий рік як полагаючи. Вітаю вас!